У останнім часу приїхав на дан штивільне неправильності у зв'язі з послуванням ДАРСа. Також прийшній тиждень потикала сея у зв'язі з уготовленнями неправильностями страни Рачунського судища при сплачиву очкодніне і градні надвоза автоцесного оцека Плюска Поніква. Данес па є потикала ще на сея Комісія за надзор явних фінанс, скликана на захтєву Словенської демократської странки і на побудо Здруження ізваявців заключних діл у градбеніщу на тему непоплачених подізваявців, озерма непоплачила подізваявців при градні оцека Помурське автоцесте. Грі за то, да є новембра 2010 потекло зачасно управно доволення за некотири оцеки на Помурській автоцесті, кар поміні, да та крак Помурське автоцесте німо управнього доволення, чеправ є в управі. Управно доволення па ні здано, кер подізваявці не предаю потрібне документація, кер нісо у целоті приєлі поплачила за управлено діло і страни надзора туди признано. ДАРС є плачав главному ізваявцу СЦТ предчасно з до 1% попустом, чеправ погодбені рок 60 днів. Главний ізваялец па є дельно поплачав подізваявцу у року веч код 120 днів. І, сведа, на другій страні па делу подізваявцев тега текстовител ні поплачав. Та знесек знаша цирка 5 мільйонів евро. Усе то бо імело за послідіцо унічування подізваявцев, озірома манших, тех манших подєті. Председниця управи ДАРСа на конкретно прошання у зв'язі з ізваєнням погодби і на тем, коліко средств іма ще на волю за поплачило подізваявців, ні відговорила з конкретним відговором, ніти їх ні підкріпила з новеними штивичними податки. Представник Združenja je poudaril, da je DARS dolžan poplačati podizvajalce in vidi problem zgolj v izvajanju pogodbe oziroma v neizvajanju pogodbenih določil. Tako koalicijski kot opozicijski člani komisije smo si bili enotni v stališču, da je tako ravnanje DARS-a nedopustno, kar vse kliče po odgovornosti tako nadzornega sveta kot uprave DARS-a. Tako ravnanje družbe, ki je mimo grede v 100% lasti države, je še en dokaz več, da imamo dve pravni državi. Ena velja za tako imenovane posvečene in druga velja za ostale državljane. Komisija za nadzor javnih financ je na koncu sprejela dva sklepa in sicer prvega komisija predlaga vladi in ministrstvu za promet, da nemudoma pristopi k reševanju problematike nepoplačanih podizvajalcev pri gradnji avtocest v Republiki Sloveniji in v roku 15 dni ponudi konkretne rešitve za poplačilo teh podizvajalcev. In drugi sklep, komisija nalaga DARS-u, da preveri, ali je DDC ravnal v skladu s pogodbenimi določili in preverjal tudi poplačila ne samo glavnemu izvajalcu, ampak tudi plačila podizvajalcev.